далі ми докладніше будемо говорити про вступну кампанію з Андрієм Вітренком, першим заступником міністра освіти і науки України. Пане Андрію, доброго ранку, слава Україні! Героям слава, доброго ранку, доброго здоров'я. Єдина одна ремарка. Я просто заступник міністра освіти України, вже не перший. Перепрошуємо, будемо тепер казати точніше. Пане Андрію, за оцінками міністерства, скільки цього року може бути абітурієнтів, скільки долучаться до, зокрема, до національного мультипредметного тесту, чи вели вже такі підрахунки? Безумовно, у нас є статистична інформація, і ми розраховуємо в цьому році на зростання кількості абітурієнтів. Це об'єктивна така демографічна тенденція. На 0,55% кількість абітурієнтів зростає, і вона складе приблизно 229 тисяч осіб. Це ті діти, які будуть мати право вступати до закладів вищої, фахової передвищої освіти. І окремо хочу сказати, що якщо ми ведемо мову про випускників з 9 класу, то там також у нас є невеличке зростання кількості випускників на 0,33%, і там приблизно 381 тисяча випускників ми очікуємо. Дякую. А яким чином цей підрахунок відбувається? Просто цікаво, це суто демографічна історія, чи ви враховуєте такі фактори, як там, наприклад, діти, які виїхали за кордон, але все одно будуть долучатись до мультипредметного тесту? От, якщо можна коротко. Ні, ну це кількість, скажімо так, здобувачів освіти, які зареєстровані у наших закладах повної загальної середньої освіти. Тобто ця ж статистика ведеться, на основі цієї статистики ми розраховуємо і освітню субвенцію. У нас є потужні такі, скажімо так, колеги, які все це роблять. Ну там я не буду всіх перелічувати, так, але так, зокрема так. Там мен, сам процес мене був просто колеги. Цікавий. А от яким чином від цього залежатиме кількість державного замовлення, кількість бюджетних місць? Те, що традиційно цікавить батьків особливо, та й абітурієнтів так само, певне. Я вам дякую за це запитання. Воно дуже соціально значуще, але наразі ми можемо вести зараз мову лише про, скажімо так, проєкт, тому що кінцевий постанова Кабміна про затвердження державного замовлення подає Міністерство економіки. В залежності від ситуації на ринку праці, воно коригує наші пропозиції, пропозиції Міністерства охорони здоров'я, пропозиції Міністерства культури. Що ми маємо станом на сьогодні? На сьогодні ми подали свої, скажімо так, пропозиції до постанови до цієї. І у нас наразі на фахового молодшого бакалавра приблизно 35 тисяч орієнтовно бюджетних місць. На бакалавра буде приблизно 77, ну це наші пропозиції, 77 тисяч бюджетних місць денної форми навчання, і там десь 9 тисяч заочної форми навчання. Окремо на базі повної загальної середньої освіти магістратура, це медичні спеціальності, які в системі Міністерства освіти і науки, приблизно 1500 місць бюджетних ми подали. І на базі магістра також приблизно 30 тисяч осіб. Враховуючи кількість абітурієнтів потенційно, яку ми підраховуємо, це в відсотковому відношенні скільки буде від загальної кількості, скільки зможуть вчитись на бюджеті? Ну, теоретично. Ну, теоретично на бюджеті, але якщо вони наберуть 130 балів, вибачте, будь ласка, але так. Тут така, ми поставили такий, скажімо так, запобіжник для того, щоб діточки наші, ми їх дуже підтримуємо, але вони мають вчитися для того, нам потрібно, щоб держава витрачала кошти на розумних діточок. Ну, це приблизно до 30. Я сказала на старанних, розумні у нас всі, на старанних. Да, з вами повністю погоджуюся, дякую. Ну, приблизно 30-40%, ми сподіваємося, що абітурієнти будуть вчитися за рахунок державного замовлення. Угу. Скажіть, будь ласка, щодо пільг, який відсоток з цих бюджетних місць має піти на пільгові категорії? Ви знаєте, у нас є досвід минулого року, кількість пільговиків в минулому році зросла. Ну, це на те є об'єктивні причини, так. На жаль, у нас іде в країні. Тому і ми маємо підтримувати захисників і захисниць нашої країни. Тому їх діточки будуть навчатися за рахунок державного бюджету. Відповідно, від спеціальності до спеціальності цифри різні, але в середньому це приблизно 15-20% наших діточок. Це пільгові категорії. Але вже остаточну суму, остаточну цифру ми можемо говорити, обговорювати за результатами вступної кампанії. Пане Андрію, скажіть, щодо
професій, на які буде орієнтуватись держзамовлення? Якщо це питання до Міносвіти, а до Мінекономіки, ви зараз мене виправите. Але на які професії взагалі будемо орієнтуватись? Я пам'ятаю, як торік, зокрема з вами, ми говорили про що торік це були все-таки інженерні спеціальності, для того, бо потрібно відбудовувати країну. Цього року як? Цього року така сама ситуація. Ми збільшили державне замовлення на IT-спеціальності, збільшили державне замовлення. Ну, це пропозиції, я перепрошую. Так, пропозиції. Ми говоримо про пропозиції. Так, да, подали пропозиції на збільшення державного замовлення саме на ті спеціальності, які потрібні будуть для відбудови країни. Тобто, не вірте нікому, ми не збільшуємо держзамовлення на юристів та економістів. Ось, а на ті спеціальності, інженерні спеціальності, електротехніка, фізика, хімія, середня освіта, потім, я перепрошую, там філологічні декілька спеціальностей ми також збільшуємо державне замовлення, але будівельники, інженери, архітектори, на ці спеціальності державне замовлення буде зростати. І IT. От цікаво щодо філологічних спеціальностей, поясніть, будь ласка. Ну, у нас же ж є мови, які потребують особливої державної підтримки. У нас є і кримсько-татарська мова, у нас є і українська мова. І ці мови, ми вважаємо, що заслуговують на те, щоб діточки навчалися за рахунок державного бюджету. Це, знаєте, я таке зацікавлене було питання, бо я сама випускниця філологічного факультету, власне. Тому, скажімо так, це було... Я зацікавлена була почути цю відповідь. Якщо повертатись до національного мультипредметного тесту, розкажіть ще, будь ласка, яким чином відбуватиметься процес цього року за кордоном? І я знаю, що 21 країна погодилась, але там були в процесі перемов ще країни. На якому етапі ці перемови? Ну, да, ви абсолютно праві. Ми розіслали наші листи до 31 країни, до Міністерства освіти і Міністерства освіти і науки, тобто в залежності від країни. 21 країна вже погодилася. Приблизно 7 країн вже погодилися на те, щоб і додаткову сесію проводити у себе в закладах освіти або в таких спеціалізованих тестових центрах. І зараз ми ще ведемо перемовини. Але я впевнений, що до кінця цього тижня у нас там, здається, по наказу термін є до для того, щоб повністю визначити до 15 чи 16 травня, щоб повністю сформувати мережу. До цього часу мережа буде сформована в повному обсязі, з врахуванням тих, скажімо так, тенденцій, які ми мали, і того досвіду, який ми мали порівняно з минулим роком, з врахуванням логістики, яка має бути полегшена, особливо для тих діточок, які залишилися за територією, на жаль, наразі зараз перебувають за територією України, щоб їм було легше добратися до пунктів тестування. Але все ж залежить від наших колег і наших партнерів. Я сподіваюся, що нам будуть сприяти і сприятимуть розвитку нашої української освіти, зокрема. Це теж наша зброя, зрештою, це наше майбутнє. Пане Андрію, дякую вам за роз'яснення. Андрій Вітренко, перший просто заступник міністра освіти і науки України.